Шановні колеги, а як завжди, ми в понеділок хочемо почати розіграш приза. Цього разу це буде набір агронома. І умови конкурсу такі. Вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити лайк обов'язково. І в коментарях під цим відео написати вірну відповідь, який сорт льна у нас посіяно в господарстві і які його сроки посіву. Всім дякую, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на господарстві на Полягра. Зараз, як ви бачите, у нас в полі працює бот АМС-35 разом з пресом Вернелен, який робить ось такі ось кругленькі тюки. Тюки зараз діаметром 1,76 м, висота і діаметр. Приблизно вага його 600 кг. Ми зараз тут тюкуємо люцерну, два дні ми її назад скосили, косівкою також Вернелен. Після того, як ми скосили, ми граблями підбили у валки, бачимо також передвендерські у нас із граблі. На минулому році у нас було тут демо-показ техніки Вернелен зеленої лінії, і ви могли бачити їх на полі, на цьому, це те ж саме поле. Після того, як ми згребли валки, ось вечором зараз збираємо трошки, дозволяє нам температура уплава, жара, і ввечері ми працюємо. Приблизно робить він годину десь 35-40 піків, зі швидкістю він рухається 7 км за годину. Ну, в принципі, чого так, ну, може і швидше це робити, але люцерна, вона дуже ніжна така культура, щоб листочки менше обсипалися. То ми працюємо. Косівка у нас, бачите, робила срізку на 10 см для того, щоб краще просушувалось сіно і швидше, і якісніше. І, в принципі, після цього, як вона підкосила, ми дуже швидко воно у нас просохло, тому що дозволяє погода. І ми зараз збираємо. Доволі непогано, швидкість 7 км робить. 35-40 піків за годину, в принципі, для нас це нормально. Він може і більше робити, якщо поставити більший діаметр піків, то він десь пішки. Але нам зручно саме такий діаметр. Так що, ще ми вам знімемо фрагмент вже, я думаю, як будемо грібатися сіно. Це ми робимо зранку, щоб менше, якомога менше травмувати саму солому, вистішити. Дякую і до нової зустрічі.